У лікарні померли троє травмованих від обстрілу Краматорська. Про це повідомляє Донецька ОДА. У стаціонарах лишається більше як 30 людей, серед них четверо дітей. Також адміністрація спростувала інформацію про сьогоднішній обстріл міста. Насправді, це сили АТО налякали містян, коли збивали ворожий безпілотник. Літак таки збили. Ситуація в місті спокійна. Тим часом надзвичайники розміновують Краматорськ. Спільно із медиками та комунальниками ліквідують наслідки вчорашнього обстрілу. До міста прибули піротехніки. Фахівці оглядають місця падіння снарядів та вилучають їхні залишки. Місцевим раді лишатися вдома та пильнувати дітей.